авіаційну катастрофу, і яка відбулася саме на території України, і про тих людей, які були ліквідаторами, є зараз, які проживають в Полтавській області, і до яких повинна бути найпильніша увага з боку органів влади та місцевого самоврядування. Тому я розпочну із відразу такої конкретики. Дійсно, ми підтримуємо як обласна рада усі ініціативи обласної державної адміністрації з приводу усіляких пільг, які застосовуються до чорнобильців, до ліквідаторів, для людей, які врятували світ і врятували, скажімо так, здоров'я прийдешніх поколінь і зараз потребують уваги з боку органів місцевої влади. Тому найпервіше я бачу свою особисту роль – це комунікація всіх чорнобильських організацій із депутатським корпусом обласної ради. Я бачу по відеотрансляції, що керівники районних організацій, колишніх районних організацій чорнобильських зараз знаходяться в одній студії з головами місцевих громад. Це абсолютно дуже добре, що у вас є комунікація. І з свого боку я хочу запевнити, що ваші ініціативи ми готові екстраполювати і зробити таку співпрацю із депутатським корпусом обласної ради, тому що у нас дуже багато нових депутатів, які представляють ваші громади. Можливо, ви не знайомі і у вас немає певної комунікації. Ми готові цю комунікацію налагодити. З свого боку хочу сказати, що майданчик обласної ради, відповідних комісій Полтавської обласної ради, він завжди відкритий для пропозицій з боку ваших організацій. Тобто, звісно, в рамках чинного законодавства, бюджетного кодексу і усіляких, на жаль, обмежень, які є, в тому числі по фінансовій лінії, але все-таки ми готові отримати ваші ідеї, підтримувати ваші ідеї, які нагальні, і інколи вони є побутові від банального приміщення в тій чи іншій громаді, інколи це те, про що ми говоримо, про пільги, які зараз держава покладає на органи місцевого самоврядування, їх все більше і більше. Якраз тут ми повинні дійсно підставляти плече і показувати свою участь у цій роботі. Ну, готові відповісти на запитання, якщо такі будуть.